бігові доріжки не потребують реклами. Їхня користь очевидна для усіх. Підтримувати організм у тонусі, спалювати калорії за мінімальних зусиль, займатися спортом, не виходячи з дому, тепер дуже просто з біговою доріжкою Vision X від бренду Fiton. Дворівнева амортизаційна система JetDeck One Patented System мінімізує навантаження на ваші коліна і суглоби. А сучасний надійний двигун забезпечить безшумну роботу пристрою. Про безпеку та комфорт під час тренувань хвилюватись не варто. Модель Vision X з наявністю двигуна у 3 кінські сили, пікова потужність 4 кінські сили, витримує максимальне навантаження до 150 кг. За допомогою кнопок швидкого вибору можна регулювати підйом полотна на 15 градусів та розвивати швидкість від 1 до 20 км за годину. Зробити тренування комфортнішим допоможе операційна система Android та модуль Wi-Fi для підключення до інтернету. Вбудовані динаміки і входи USB AUX дозволять підключати ваш мобільний пристрій та займатися спортом під улюблений фільм чи музику. Час пролітає швидше, а фізичне навантаження переноситься легше. З кольоровим LCD-дисплеєм 15,6 дюйма і з 36 вбудованими програмами контролювати тренування та керувати ними ще ніколи не було так просто. Монітор дозволить вам отримувати об'єктивні дані про результати, час і дистанцію, швидкість, витрачені калорії та удари пульсу за хвилину. Функція Smart Run допоможе записувати ваші досягнення та активність у процесі тренування та передбачає 6 видів режиму роботи. Розмір бігового полотна становить 135 на 48 см, що забезпечить вам комфортні заняття. У складеному вигляді тренажер займає 0,93 квадратних метра. З біговою доріжкою Vision X від бренду Fiton ваш біг не залежить ні від погоди, ні від пори року.